хорошо, що ж з цим так зробити? Я в тому плані, скажімо, більше поважаю Леся Подорулянського, який сказав «Майдан в Конституції». Оце була ідея. Це була та річ, яка б могла змінити суспільство. Скажу по-іншому. Я, наприклад, знаю кілька територіальних громад, які могли між собою домовитися, обирати тих людей, які, скажімо, працюють на громаді. Є такі приклади. Тобто на рівні, ну, скажімо, варіанту, що приходить людина, яка починає щось міняти, і громада його підтримує. Вони після того, скажімо, розвиваються і, як то кажуть, мають величезні перспективи. Такі приклади є. Найбільша проблема розчарування людей – це просто ніхто нічого не пропонує. Це є один з тих моментів, чому ми зараз спілкуємося. Це є, скажімо, підняття якби відповідальності суспільства і влади відношення не до на зворотній зв'язок. Це я хорошо розумію. Просто не бачу можливості цього досягти. Ну, все в житті у нас починається з малого. І ще ви говорили інтересну мислю, що зараз не пора для економічних перемін, які ми всі Ні, я не так говорив. Я говорив трошки інакше. Я сказав, що зараз в пріоритеті є, скажімо, звалення зовнішнього ворога. Тому реформи не проводяться, так? Да? Ні, ну реформи проводяться. Це перше, але я чітко говорив, що мова йде про якби визначення пріоритету. Коли, наприклад, там є загроза, скажімо, зовнішнього вторгнення, смертей, а я, слава Богу, чи не слава Богу, я на то не дивився за останній період часу, повірте мені, ти не думаєш, яка в тебе зарплата, коли ти я на тому рівні. Щодо економічних реформ, ну реально багато, скажімо, речей зробилося, мене інше дивує, чому влада не пояснює, які були певні досягнення. А от розкажіть, які плюси, може ти правда, я не замічаю, а ви зараз. Ну, лібералізація газового ринку. Це де Нафтогаз ніякий не монополіст, а просто транзитер. Там треба довго ковирятися, але по суті я як фізична особа напряму можу заключати договори з газовими трейдерами. Це вже є один з тих моментів, який виключає корупцію. Так. Реформа силових структур. Зараз всі бачили про поліцію. Наступний крок буде національна поліція. Вони називають моїм його Бюро національних розслідувань. І взагалі розпуск. Антикорупційне бюро? Ні. Ще одно? Муніципальна поліція. Бюро Національне бюро розслідувань. Це так би все українська поліція, а МВС розформовує. Його просто не буде. Тобто мінтів не буде. Будуть тих структури. Я думаю, наступним етапом буде прокуратура або суди. Беркут уже теж розформували, але він просто оказався спецподразділенням міліції без названня. Ну, такого я не бачив. Хоча Беркут я бачив на клапанах, і хлопці працювали і воювали. А що таке клапан? Перепрошую, мова йде про блокпости. Там, про блокпости мова йде. Є тилові, але є такі реальні, які воювали. Зараз... Ну, включення людей. Звичайно. Я от не знаю, чого більше. Ми зараз ще будемо сперечатися, скільки відсотків було таких чи інших. Хорошо. А як ви бачите перспективи от цих реалізацій Мінських соглашень? Ми зараз, напевно, заліземо в геополітику, але я думаю... Ну, можна не залізти в цієї темі. Да, я думаю, що, скажімо, Мінські угоди – це є швидше відтягування часу для Росії. Тобто це розводняк для Москви. Ніхто не поступиться, ніхто не буде йти на зустріч Росії по одній простій причині. Було прийнято вже рішення, воно реалізується, і шансів, думаю, в Росії зовсім небагато проти Заходу, включно США. Мінські угоди – це просто, от, щоб відволікти увагу, щоб якимсь чином, скажімо, згладити ситуацію, і не так для нас, як для тих, хто зараз отримав зброю від Росії за простор, для дари. Перспектива їхніх виконань. Ну і вони не будуть виконані, будуть чергові витки санкцій, будуть чергові удавки в економічному плані для Росії. Тому я в ту сторону навіть не дивлюся. Там однозначно в ближайшее время там, по-моєму, должны состояться вибори. Ну, наскільки я орієнтуюся, вже йдуть меседжі з там того боку, що вони вибори не будуть проводити. Да? Тобто такі вже є моменти. Тому що договорились не далі, як вчора, якщо я, опять же, не ошибаюсь, о тому, що будуть все-таки вибори, признані Україною, українським і сообществом мировим. Тобто внутрішні місцеві вибори будуть просто в другий день, але вони повинні пройти все-таки.
это один из пунктов. Без разоружения, без возвращения границ. Ну нет, це якась дурня. А де ви це почули? Не так, да? Ну я, принаймні, такого жодного разу від жодної офіційної особи не чув. Що таке щось є. Думаю, воно би вас почуло.